Ганна – пасажирка пільгової категорії. Розповідає, зранку мусила їхати у справах, тож довелося сплатити за проїзд. Говорить, такі додаткові витрати для неї недопустимі. А тепер возмущалась сьогодні, да, я к этому була не готова. З наших пенсій брати проїзд – це стид, позор нашим всім. З 10 мені це не підходить, мені це не подобається. І всім сьогодні скільки возмущались люди взагалі. Правом на безкоштовний проїзд не змогла скористатися і Тамара Субота. Однак, каже жінка, карантинні обмеження вона підтримує. Сьогодні платила вже у метро, платила вже 6 гривень, бо було 10 часов, я не знала, перший раз вийшла на вулицю. Немножко незручно, звісно, ну а що робити, що так, значить, треба. За словами спеціаліста Департаменту транспортну та транспортної інфраструктури Івана Васючкова, обмеження мають допомогти зменшити кількість пасажирів у годину пік. Розтягнути час пік для того, щоб це було не в течение полутора-двох часов, як у нас це обычно происходит, а час пік происходило в течение 3-4 часов. Та льготная категория, для которой не критично выезжать именно в момент утреннего часа пік, она все-таки перейшла на роботу в міжпікову. Юрист Андрій Верба говорить, рішення міської ради щодо обмеження перевезень не відповідає вимогам закону. В першу чергу, саме законом мають бути встановлені карантинні обмеження на території України. У нас це відбулося на підставі відповідного органу виконавчої влади, що в першу чергу порушує вимоги законодавства. А також обмеження само по собі, воно є незаконним і не може такий спосіб обмежувати перевезення. Сьогодні в Україні вже існують судові прецеденти, коли в Рівному було винесено відповідне рішення окружного адміністративного суду, яким визнавалося недійсним, нечинним рішення аналогічне комісії по території міста Рівного. За словами юриста, оскаржити рішення міської ради у суді можуть усі громадяни, які мають пільги на користування громадським транспортом. Яна Стойкова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.